Генасамблея ООН ухвалила резолюцію щодо Чорнобиля. США і Росія голосували проти. Генеральна асамблея ООН ухвалила ініційовану Україною резолюцію про зміцнення міжнародного співробітництва та мінімізацію наслідків Чорнобильської катастрофи. Документ підтримало 97 країн. Сполучені Штати приєдналися до Росії та Білорусі, проголосувавши проти. Джерело Укрінформ «Українська правда». Деталі. Резолюцію під назвою «Зміцнення міжнародного співробітництва та координація зусиль з вивчення, пом'якшення та мінімізації наслідків Чорнобильської катастрофи» підтримала більшість присутніх у залі делегацій. До табору противників документа, окрім Росії та США, увійшли Білорусь, Китай, Північна Корея, Нікарагуа, Конго та Нігер. Ще 39 країн утрималися. Ухвалений документ офіційно визнає тривалі серйозні наслідки аварії та наголошує на необхідності підтримки постраждалих громад. У тексті резолюції висловлюється серйозна стурбованість через пошкодження нового конфайнменту над зруйнованим енергоблоком ЧАЕС 14 лютого 2025 року внаслідок атаки російського дрона, що поставило під загрозу десятиліття міжнародних зусиль із забезпечення безпеки об'єкта. Ухвалений документ офіційно закріплює зміну написання назви Чорнобиля англійською мовою. Відтепер в документах ООН використовуватиметься українська транслітерація «Чорнобиль» замість радянської «Чернобиль». Це також стосується офіційної назви Міжнародного дня пам'яті, що відзначається 26 квітня. Генасамблея постановила провести спеціальне засідання 24 квітня 2026 року, присвячене 40-й річниці трагедії, та закликала світ допомогти Україні у відновленні пошкодженої інфраструктури АЕС. Окрему увагу привернула позиція Сполучених Штатів. Представниця американської делегації пояснила своє рішення голосувати проти не відмовою від підтримки ядерної безпеки України, а ідеологічними розбіжностями з формулюваннями ООН. Пряма мова представниці США. Сполучені Штати проголосували проти тексту через посилання на порядок денний у галузі сталого розвитку на період до 2030 року та пов'язану з ним мову. Порядок денний на період до 2030 року та цілі сталого розвитку просувають програму м'якого глобального управління, несумісно з національним суверенітетом і суперечить інтересам США. Деталі. При цьому американська дипломатка наголосила, що Вашингтон продовжує підтримувати міжнародні стандарти ядерної безпеки та зусилля із запобігання інцидентам на українських атомних об'єктах в умовах війни. Постійний представник України при ООН Андрій Мельник, представляючи проект, гостро розкритикував спроби Білорусі просувати альтернативний документ. Він нагадав, що Мінськ втратив моральне право на такі ініціативи, оскільки надав свою територію для російського вторгнення в Україну у 2022 році, що призвело до захоплення ЧАЕС російськими окупантами. Дія держави, яка дозволяє використовувати свою територію іншою державою для здійснення акту агресії проти третьої держави, кваліфікується як акт агресії, зауважив Мельник. Мельник також наголосив на історичній справедливості зміни транслітерації назви станції. За його словами, використання форми «Чорнобиль» походить від російської транслітерації радянської епохи, і її подальше вживання є продовженням імперської спадщини. Нагадаємо, російські війська захопили Чорнобильську АЕС у перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, використовуючи її як плацдарм для наступу на Київ. Окупація станції тривала 36 днів, протягом яких росіяни порушували протоколи безпеки та утримували персонал у заручниках.